Вітаю в ефірі передача «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». Будемо говорити сьогодні про трагедію, яка відбувалась і на території України, і яка зачепила всю Європу. Ми будемо говорити про трагедію єврейського народу – Голокост. І сьогодні до студії ми запросили жінку, яка протягом десятиліть досліджує історичні документи, історичні факти, історичні джерела для того, щоб люди дізналися правду. Для того, щоб не було абсолютно ніяких сумнівів в тому, що це був саме Голокост. Отже, сьогодні в нашій студії Фаїна Винокурова, історик-архівіст, заступник директора Державного архіву Вінницької області з науково-методичної роботи, кандидат історичних наук, заслужений працівник культури України. Мої вітання вам, пані Фаїно. Вітаю. Я знаю, що ви буквально ось з поїзда приїхали із Львова, де ви перебували на конференції і де виступали із доповіддю. Скажіть кілька слів, яка тема була доповіді? І чую багато закидів і інколи розмов. Ну що, хіба ще залишається настільки актуальною тема Голокосту для всіх? Чи відчули ви, що ця тема завжди буде актуальною? І потрібно говорити на всіх майданчиках про Голокост? Так, буквально вночі повернулася зі Львова, де брала участь у конференції, всеукраїнській конференції вчителів, які вивчають історію України, які викладають історію України, які викладають оцю сторінку історії – Голокост. Ви знаєте, конференція і семінар науково-методичний були дуже презентабельними, дуже цікавими. І доповіді, які прозвучали, доводять, що тема Голокосту є сучасною. Мені теж дуже багато задають такі питання. А чи на часі? А чи ця тема дійсно актуальна? Я стверджую, історія Голокосту є сучасною. Аби дати зрозуміти, що залишилось від тої епохи у нашій свідомості, у нашому житті. Проте прихована загальна логіка нацизму породила нові види деструктивної політики, ім'я які – рашизм. Як перегукується історія минулого століття, трагедія минулого століття із сучасністю? По-перше, це нове усвідомлення здатності людей чинити масові знищення. Масові знищення євреїв в період Голокосту 41-44 рік в Україні, де було знищено понад 1,5 мільйона українських євреїв. І масове знищення народів України. Причому, якщо порівняти оцю деструктивну політику, на якій я наголошую, то це ще в сучасному розумінні політика випаленої землі. Це пограбування, це такі методи приниження людей, як гвалтування. І тому з позиції компаративного аналізу, порівняльного аналізу, нам є про що говорити. Тому я ще раз і ще раз стверджую, що Голокост треба вивчати. Читайте Тімоті Снайдера. Голокост як застереження людству. Як застереження людству, так, пані Світлана. Я ще хотіла б уточнити, чи бачите ви аналогії, чи простежуються вони досить таки детально і чітко між тим, що відбувалося під час Голокосту, і
під час нашої повномасштабної війни на українських землях те, що відбувається сьогодні з боку рашистів щодо українського населення, щодо України? Щодо народу України, давайте підкреслимо це. Ви знаєте, є ті самі методи, а навіть страшніші. І тому в порівняльному аналізі по деяких напрямках оцієї окупаційної політики, яка здійснюється рашистами, яка здійснюється в ході російської агресії проти України. Ви ж подивіться, одне і те саме, щоб не було держави. Фашисти, гітлерівці теж мріяли, щоб не було держави. А коли немає держави, то має бути будь-який голокост, будь-який геноцид. Геноцид не притаманний державності. Що хочуть рашисти? Щоб не було України. Це саме головна мета. От такі в мене думки і таке моє сприйняття. Такі висновки, таке сприйняття. Пані Фаїно, ви ще 1994 року чи не вперше інтегрували в інформаційний простір свідчення про порятунок єврейського населення у Вінниці та районах Вінницької області. І оцей 1994 рік – це свідчить про те, скільки років ви досліджуєте тему Голокосту. І на Вінниччині, і, звісно, взагалі те, що відбувалося поза межами і Вінниччини, і України, зокрема. Скажіть, чи залишились ще до сьогодні білі плями у дослідженні історії Голокосту, принаймні на Вінниччині? Чи вам вдалося вивчити документи уже достеменно всі? Я зрозуміла ваше не дуже просте запитання. Проблематикою Голокосту я почала займатися разом з незалежністю. І реалізація перших таких надбань – це була перша україно-ізраїльське видання. Вінницька область, катастрофа та опір. Це були, так би мовити, ворожою мовою перші спроби пера. Хочу підкреслити, що в Державному архіві Вінницької області є певна кількість і певний склад документів свідчень Голокосту. По-перше, самий репрезентативний склад документів – це документи Надзвичайної комісії. Але хочу підкреслити, що українські архіви пограбовані. І самий основний масив документів зберігається в Державному архіві Російської Федерації. До якого немає доступу і, напевно, зараз, не було. Зараз немає доступу. Я ще встигла у 2010 році попрацювати в цьому архіві понад півтора місяці. Вивчати фонд 7021, 54-й опис, Вінницька область. А в нас це сотні справ, сотні документів, які мені вдалося відкопіювати. З якою метою, до слова, ці архіви були вивезені до Росії, до Москви, якщо це стосувалося безпосередньо Вінниччини? Що хотіли приховати, можливо? Вважалося, що Російська Федерація є правонаступником Радянського Союзу, це вже пізніше, і що саме Росія була на чолі визвольної боротьби, а ніякі інші народи. Ви знаєте, треба враховувати ще таке питання, як триєдність Голокосту. Голокост – це не просто знищення, це ще опір, це ще спротив.
це ще порятунок. Коли ми говоримо на Голокост, про Голокост на окремій території, ми повинні враховувати оці всі напрямки. Всі фактори, всі напрямки. Всі фактори. А що в нас робив радянський уряд? Він таку політику проводив, що євреї були тільки жертвами, що євреї не воювали, що вони не чинили спротив. От саме масивом документів, які я зараз готую вже до видання. Ви доводите інше, протилежне, так? Я доводю протилежне. Тобто це є тією білим п'ятном, тією білою плямою, на яку ви хочете, щоб потрапило світло і люди дізналися реальну історію? Отже, перша біла пляма – це висвітлення триєдності Голокосту. Зараз вже триває видавничий процес і дуже скоро вийдуть дві частини моєї книги «Участь євреїв Вінниччини в антинацистському підпіллі». Ви завжди приходите з документами, які підтверджують ту чи іншу гіпотезу, тезу, які є незаперечними фактами і джерелами, які підтверджують те, про що ви говорите. І ви сьогодні прийшли з документами, які ви хочете, ви з ними працюєте все життя, які саме є свідченням вашої роботи і тих напрямків, над якими ви працюєте. Ще я повернусь до вашого питання, яке прозвучить в контексті наступного. Ми говорили з вами про триєдність Голокосту. Так. Треба врахувати ще такий фактор, що Вінницька область мала дві зони окупації – німецьку і румунську. І зовсім відмінність інша політики німецької від політики антиєврейської румунської. Якщо на німецькій території це була політика масового винищення, то на румунській території була політика гетоїзації, де євреї гинули, вмирали повільною смертю від голоду, хвороб. І основний кат Трансністрії – це тиф, де були не тільки місцеві єврейські соціум, відрізнявся від соціуму на німецькій території. Якщо на німецькій території це були місцеві євреї, то на румунській території ще були євреї депортовані з Бесарабії, Північної Буковини і повіту Дорохою Румунія. Близько 100 000 депортованих євреїв оселилися на території тільки Вінницької області. Ще мені б хотілося більш докладно висвітлити. Я не можу сказати, що це біла пляма. Це просто недовивченість мотивації порятунку. А цей порятунок був? І багато було врятовано євреїв? Дивіться, Вінницька область на першому місці України, якщо тут можна виставляти, як в спорті, місця. Праведники. На першому місці це 504 випадки порятунку, які визнані в Ізраїлі, в Яд Вашема. Це те, що достовірне, це те, що підтверджено, це те, що доведено. Ви знаєте, а ще є просто категорія невизнаних праведників. От я звернула увагу, що по містечку Соболівка Теплицького району я не бачу майже ні одного праведника світу. Моїх два відвідування Соболівки – це було відкриття. Завдяки моїй давній знайомій, я вже вважаю її подругою, колишня голова сільської ради Олена Антонівна Попик. Так, і вчителювала вона також, якщо я не помиляюсь. І соболівчанину Віктору Дідору,
я дізналася про такі факти. І з'явився в моїй майбутній книзі такий нарис «Соболівські Мадонни». Це жінки, які врятували євреїв. Отже, ще не визнаних праведників в нас багато. І це доводить, що історію потрібно вивчати. Щоб вивчати і продовжувати вивчати. І що вона є актуальною. От ще одна полубіла пляма і невивченість. Ви вже відповіли, власне, на моє наступне запитання. Чи зважувались мешканці Поділля рятувати євреїв? Так, зважувались. Не всі, звісно, але Вінниччина багато врятувала зважувались, життів. Зважувались, особливо, коли це стосувалося дітей. Коли бачили дитину, яка простягає руку за куском хліба, коли мати стає на коліна і просить сховати, але були і інші люди. Знаєте, як казали? Хай вам Сталін подає. І таке було. І тому треба вивчати саме цю тему з позиції порівняльного аналізу, з позиції компаративістики. От я вважаю, це моє чітке усвідомлення. Я не втомлююсь повторювати, що праведників, врешті-решт, було небагато. Бо праведництво – це героїзм. А героїзм – це не повсякденна людська якість. І не всім притаманна. І не всім притаманна. Не всі можуть. Так. Так. Це майбутня моя книжка, яка має вже робочу назву «Рятівники і врятовані в епоху Голокосту». Сподіваюся, що вона скоро побачить світ. Я пам'ятаю ще ці часи, коли наші журналісти спілкувалися із людьми, які реально пережили Голокост, які реально бачили цю історію, які були праведниками. Чи багато залишилось сьогодні свідків? І за чим сьогодні визначати і вивчати далі історію Голокосту? Ви знаєте, це реалії дня. Люди, які були свідками, які пережили Голокост, їх вже залишилось зовсім мало. І є такі, які просто не можуть дати ніяких свідчень. Ви знаєте, я дуже проблемно відношуся до таких свідчень. Мені розказувала мама, чи мені розказувала бабуся. Ви з точки зору з наукового підходу, ви науковець, який не вірить словам, вам потрібні документи і реальні свідки. І тому я це пережила, коли досліджувала тему Голодомору 32-33 років. Ви, напевне, пам'ятаєте нашу з науковцем Романом Подкуром книжку «Голод 32-33, 46-47. Документи і матеріали Вінницька область». І коли я побачила актові записи, де записано «З'їв батько, з'їла мати», то мені вже ніяких свідчень не треба було, але ми їх збирали. І як відрізняється той масив, коли свідчення давали ті, хто пережив, і свідчення давали їх нащадки. Так само і з проблематикою Голокосту. І тому ми звертаємось все більше і більше до документів. Ви знаєте, мені щось здавалось, що я вже переглянула весь архів щодо цього. А кожного разу я знаходжу все інші і інші документи. От, наприклад, я виявила цілий блок документів по румунській території, де визначалося румунською владою, що підривні елементи на території Трансністрії, румунської зони окупації – це українські націоналісти і євреї, віднесені
до категорії підривних елементів. І треба їх переслідувати та карати. Та знищувати, скажімо так, навіть не карати, так, а знищувати. От такі речі. І документи, звичайно, датовані 44-45 роком, коли оці враження, оце сприйняття було досить свіжим. От сьогодні я прийшла до вас з документом про винищення євреїв в Вінниці. Мало хто знає, що винищення єврейського населення відбувалося не тільки в кар'єрі цегляного заводу на колишній Першотравневій вулиці, де тепер, до речі, побудували житловий масив на кістках, а ще відбувалося винищення замостянських євреїв в Тяжилівському кар'єрі. Тобто ми часто оперуємо цифрою лише однією, незважаючи на іншу цифру. На іншу. І є одна, на жаль, невідома, але я даю слово, що я її доб'ю все ж таки. Це винищення єврейської молоді, яке відбулося, понад тисячу людей, яке відбулося за селом Шереметка по дорозі на Ведмеже Лужко. І до цього часу винайти це місце ніхто не може. Ми не можемо. Ну, я собі дала слово. І в мене вже є люди, які зможуть це показати. От такі... Тисячу людей, молодих людей, хлопців, дівчат. 1200 людей. Тисячу. Звідки ви знаєте цю цифру? Ось 1200. Документи. Надзвичайної комісії. І акт про злочини, заподіяні населенню міста Вінниці під час окупації. Там дуже коротко, цифра, але дуже слушно визначені цифри. Наприклад, однією фразою записано, що 19 вересня 1941 року вилучені єврейські породилля з малюками народженими з пологових будинків. І я ще взяла інтерв'ю санітарки пологового будинку на Коцюбинську, яка розказала, як це відбувалося. Потім літніх людей з Стрижівського будинку престарілих євреїв. Тобто винищення було ретельним. От дивіться, Гестапо розділило оце Тяжилівський розстріл. Розділило євреїв, яких зібрали на вулиці Коцюбинського, 96. Це десь район хлібозаводу. І поділило на групи. Ви знаєте, вони дуже ретельно підходили навіть до винищення. Їм ще були потрібні єврейські спеціалісти, ремісники, і їх відділяли від цього натовпу. Так само було і 16 квітня 42-го року. Що робили з тими жінками, літніми людьми, дітьми? От дивіться, одну групу розстріляли біля ями кулеметним вогнем. Частину, 50 жінок, яким комендант Гестапо, ну так, свідок-співак, запам'ятав цю проблему, наказав плигати в яму, і їх просто засипали землею. Живих. Живих. Дітям робили смертні уколи і давали цукерки ядовиті. От так відбувся Тяжилівський погром. Було знищено понад 3 тисячі людей. Звідки це знає співак? Бо це був дуже ремісник, кравець, і його відділили. Але сім'ю його знищили. І він стояв і це все бачив. Це дуже рідкісне
Рідкісний спогад. Рідкісне свідчення. Так. Пані Фаїно, ваші слова і ваші дослідження доводять, що немає терміну давності будь-якому злочину. І немає термінів для того, щоб ці теми, ось такі теми, були актуальними чи неактуальними. Тому що людство має знати і має вчитися, і має розуміти, як будувати життя для наступних поколінь, щоб не повторились такі трагедії. Я вам хочу ще раз озвучити свою думку. Прошу. Я чусь впевнена в цьому, вибачте мені за мій песимізм, що подібна ситуація цілком можлива. От російсько-українська війна, вона російсько-українська війна, точніше, вона доводить про це. Цей прецедент є вічним, тому що суспільство досі не засвоїло уроки Голокосту. Ви впевнені в тому, що якщо всі приймуть, засвоять, усвідомлять масштаби трагедії і те, що людина може зробити з людиною, це може допомогти крокувати суспільством по-іншому і будувати життя по-іншому? Ви знаєте, я допускаю просто це. Нам би дуже хотілося, щоб так було. Я допускаю це, попри те, що ми все рівно живемо з вірою у перемогу. Ви знаєте, на всіх зібраннях, де б я не виступала, я завжди виголошувала «ніколи знову». А от дуже мені прикро і дуже мені болить те, що це гасло просто не справдилось. Ми будемо з вами вірити в перемогу. Так. Я щиро вам бажаю, щоб ваші праці побачили світ, щоб їх вивчали, читали, щоб молодь і людство дізнавалося і реально ті уроки допомагали бути людянішими, добрішими. Ми не маємо права забувати про такі трагедії, як трагедія Голокосту, як трагедія Голодомору, про які ви згадували. Віримо в мир, віримо в перемогу, точніше. А вам, пані Світлана, я дуже дякую за почуття історичної емпатії, за вміння співпереживати. Скільки ми з вами працювали в минулому, я завжди це відчувала. Дякую вам. Дякую щиро вам за вашу роботу. Нагадаю нашим телеглядачам, що згадувати, вчити, знати свою історію потрібно. Щоб уникати того лиха і тих жахіть, які були в минулому. Нагадаю, що гостею нашої студії є Фаїна Винокурова, історик-архівіст, яка десятиліттями вивчає джерела, вивчає факти, вивчає історію Голокосту, щоб не повторилося знову. Бережіть себе, віримо в перемогу, донатимо, будуємо світле майбутнє. Щиро дякую, до наступних зустрічей.